Турецькі Анталії вже другий день найсильніший шторм. Пориви вітру сягають 70 метрів за секунду. Висота хвилі на пляжах досягає 6 метрів, на курортах повалено дерева, пошкоджено десятки автомобілів. Майже все середземноморське узбережжя Туреччини вражене стихією. У багатьох населених пунктах зливи викликали повені, що перетворили вулиці на річки. Найсильніший вітер, за даними метеорологів, був зафіксований у прилеглій Анталії провінції Віспарту – 102 км на годину. Аномальна погода в Анталії, за словами кліматологів, є наслідком глобальних кліматичних змін. Метеорологи зафіксували там температурний рекорд – найвищу температуру протягом останніх 92 років, яка становить 19,1 градуси. Місцева влада заявляє, що нічого подібного не було вже 50 років. В інших населених пунктах Туреччини також ждуть сильні дощі. Іноді є підтоплення. У 11 регіонах країни оголошено штурмове попередження. Влада посилила кількість оперативних підрозділів для надання допомоги постраждалим від стихії.